Ультиматум військових відкинуто. Президент Єгипту Мохамед Мурсі оголосив, що має свій план виходу з політичної кризи. Натомість армія своїм втручанням лише погіршить ситуацію. Оптимізму гаранта не розділяють навіть його соратники. Від початку протестних акцій свої повноваження склали вже 5 міністрів. Мітинги на площі Тахрір не припиняються. Запал демонстрантів лише зріс після ультиматуму армії. Вона дала президенту 48 годин, аби піти на поступки опозиції. Подробиці розкаже Веніамін Трубачов. Саме відставки президента добиваються демонстранти, що вже другу добу поспіль чергують на площі Тахрір. Вони гнівуються через невиконання обіцянки покращити рівень життя. Жаліються, що за рік корупція тільки зросла, а простий люд збіднів. Всі, хто зібралися тут, не хочуть такого президента. Він багато обіцяв і нічого не зробив. Годив лише своїм близьким братам-мусульманам. А народ незадоволений, всі вийшли на вулиці. Від Мурсі відвернулися і прихильники. Кілька міністрів приєдналися до протестувальників. Глава держави до останнього сподівався, що принаймні військові будуть на його боці. Аж ось вони сказали своє слово. Збройні сили повторюють, що вимоги народу мають бути виконані у 48-годинний термін. І це останній шанс поліпшити ситуацію, в якій зараз перебуває нація. Вона не пробачить владі її помилок. Від імені Збройних сил попереджають, ті, хто не виконає ультиматуму, будуть покарані. Про ситуацію у Єгипті говорив навіть президент США Барак Обама під час поїздки Африкою. Звісно, ми занепокоєні, ми прискіпливо стежимо за ситуацією. Америка завжди була на стороні народу, не на стороні якоїсь політика чи партії. Ми віримо у процеси демократичні перетворення, що зараз там відбуваються. Демократично обраного після арабської весни Мурсі народ і генералітет хочуть скинути таким же способом, що й попередника Хосні Мубарака. Країну знову накрила революційна хвиля, і не виключено, що протести виллються у криваві протистояння. Веніамін Трубачов, новини, телеканал Інтер.